Привіт! Ви на каналі Анастасія Кронікалс. Я Анастасія, і сьогодні я буду робити майстер-клас, як робити свічку. Ось пакетик. Це такий муки. Це воск. Ось. Це для одної свічки, це для другої більшої. Зараз я буду робити маленьку. Ось беремо пакетик. Достаємо. Ось такі прикраси на свічку. І ще в цьому пакетику фітильок для свічки. Ось такий фітильок. Це для великої свічки. Ось. Я зараз беру фітильок, його так кладу. Отак. І починаю скручувати нашу свічечку. Фітильок, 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 фітильок. О, достала фітильок. А. Тепер будемо прикрашати. Беремо. Розкриваю. Такий букетик. Ой! З такими квіточками.
Зараз я буду прикрашати мою свічку в першу чергу квіточками, а потім мереживом. Беремо квіточки. Виміру зараз такі красивенькі. Ось такі в мене будуть квіточки. Ось так вони будуть. Зараз відмірюю мережа. Беремо ножички. Ось відміряли, відрізали. І далі його треба приклеїти. Пістолетик у мене такий є. Квіточки. Сюди. Так. Квіточки. Ось. Беремо пістолетик. Ось так. Далі беремо ножнички, обрізаємо вишні. Ай! Ось так. А! Класно. Ну все, ось така в мене свічечка получилася. Я пішла її підпалювати. З вами була Анастасія Chronicles. Підписуйтесь! Пока!